Скажіть, як цей рік, врожайний? Ні. Пан Микола має 3 горіхових дерева, врожай продає щороку. Аби вторгувати більше, сушить і лущить ядра. Оце ж таке і ценіться, отак, отак як зараз. Я кусочки не беру, де було. За кіло горіха в шкаралупі перекупники цьогоріч правлять 15 гривень. Перевіряють прискіпливо. Експертиза. Експертиза показує, що вона толста, толста шкури отак. Если бы она у него хорошо ломалась бы, я бы его взял бы у него за 15. Сейчас я ему предложу 10 гривен. Такий гурт діє у Києві. На Донеччині схема інша. Аби не віддати товар за дешево, господарі самі виносять горіхи на ринок. Кажуть, цього року врожаю небагато. Маловато взагалі, менше, ніж в прошлому році. Не може, що зараз сильна суша, вони попадали ще такими от, ну, недозрілими. Марина Іванівна везла товари з Мангуша. За баночку просить 40 гривень. Цей пан теж продає тільки лущені ядра і фасує їх у скляну тару. Його невозможно на вес продавати, тому що сравніть, от этот кілограм, а тут кіло 200, і воно легше. А ось у Наталі горіх без шкаралупи по 150 гривень за кілограм. Взимку буде дорожче, каже жінка. Йде сезонка, ізначально всі хочуть товар швидко продати. Потім товару немає на ринках, тому більша стоїмость буде на процентів 10-20. Має продавчиня і нелущений по 30-40 гривень за кіло. Весь 100% жирний оріх. Пані Людмила поки прицінюється, каже, хоч за дорого, то з кілограм горіхів додому принесе. Бо для здоров'я корисно. Свої 82 вона в цьому певна. Бодрость, вітаміни і серце хорошо працює. 7 штук треба употребляти день, кожен день орішків. Це ще старинні рецепти, ще говорили раніше. Бабушки мої, ще бабушки, я вже бабушка. Лікарі теж радять їсти ядра, хоча б потроху. Грецькі орехи дуже полезні. Це білок, це рослинний білок. Тобто можна з'їсти, допустимо, особливо хорошо тот, хто хоче немножечко збросити вес. Достатньо для організму, ну, допустимо, на один прийом, там, 3-4 ореха, і то есть це восполнення білка необхідного, да, і він дуже ситний. А от дуже багато мікроелементів. Такий продукт особливо корисний тим, хто хоче зміцнити імунітет або ж схуднути. Ольга Григоріан, Нестор Бондаренко, Сергій Чакригін, телеканал Донбас.